Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Доброго вечора! І тобі привіт, Ніку! А що то вогник наступної легенди блимає на карті десь біля Єрусалиму? Тому що наш народ часто створював легенди з допомогою святої книги Біблії, яка написана в тих краях. Як це? Придумував нові історії, що траплялися з біблійними героями. Це ковчег Ноя. Він збирає на борт різних тварин, щоб урятувати їх від потопу. То буде потоп? Так, всесвітній біблійний потоп. Усі нормально зайшли, лише ті коти повтікали. Та що з них візьмеш, вони ж зовсім дикі. Бояться людей. Ну все, можна відпливати. Усіх забрали, навіть кота загнав на корабель. Ною, ти усіх забрав, а мене не лишаєш? Бог казав тебе не брати, бо ти винен у потопі. Сиди собі, мокни. Не хочеш мене взяти, то тримай мишей. Ви їх також забули. Вони зроблять так, що далеко не запливете. Чорт помстився Ною, що його не взяв на ковчег. І закинув на борт мишей. Мені почулося, хтось справді гризе корабель. Невже на борту миші? Найти їх негайно, бо вигризуть діру і ми потонемо. Десь дзюрчить і м'явкає. Звідки миші? Я ж їх не брав на корабель. Вони прогризли діри. А кіт їх спіймав і врятував ковчег від потоплення. О, хороша дика тваринка. Так кіт врятував ковчег Ноя від потоплення. За це Ной почав годувати усіх котів, щоб вони й надалі ловили мишей. Яблучка з дерева пізнання. Вітаміни аж скачуть. Недорого. Одне яблучко за одну легенду. Ніку, давай яблучко візьмемо. Ти що? Одного разу Єва вже взяла. Їх з Адамом з раю вигнали. Тоді нічого не беремо, щоб нас з легендарної печери не вигнали. Судячи по тому, що ми існуємо, плавання Ноя завершилось добре. А кіт після цього став домашньою твариною. Проте все одно поводить себе незалежно і гордо. Ще пак! Він же цілий ковчег врятував! І досі коти бігають за мишами. А вам спокійних снів! І щоб сухо було, без дірок у бортах!